Оперативні працівники поліції Черкаської області затримали чоловіка, який організував в місті Черкаси збут тяжких наркотиків. В рамках відкритого кримінального провадження поліцейські провели оперативну контрольовану закупку, під час якої зловмисника було затримано. У чоловіка поліцейські виявили 26 пакетиків з речовиною, схожою на метадон, та 13 пакетиків з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс. Крім того, в автомобілі чоловіка слідчі виявили та вилучили грошові кошти, які, можливо, були отримані від збуту наркотичних засобів. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Речові докази вилучено та буде направлено на проведення відповідних експертиз. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за статтею 307 Кримінального кодексу України. Розслідування по даному кримінальному провадженню триває.